У Закарпатському Муздрамтеатрі планують реконструювати велику сцену. Ремонтні роботи, які передбачають не тільки повну заміну дерев'яного настилу сцени та механізму поворотного кола, але й встановлення сучасного звуку і світлообладнання, вже стартували. Оновлення проводять за участі угорських партнерів. В процесі реалізації проекту реконструкції планується відремонтувати поворотне коло, от те, на котрому ми стоїмо, аби ми мали можливість розвернутися обличчям до залу, не сходячи з цього місця. Ремонт так званого планшету сцени, бо там, де ви, і тут, де ми, то є планшет сцени. Якщо ви звернули увагу, дошки тут набиті на ребро, то дуже вартісний проект, бо вони не повинні амортизувати жодним чином. Будові Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегеїв майже півстоліття. За цей час сцена найбільшого культурно-мистецького майданчика області з міськістю у 800 місць капітально не оновлювалася. Окрім того, ми попередньо домовлялися, що буде встановлений потужний проектор, котрий нам дозволить урізноманітнити спектр постановницьких прийомів, що полегшить роботу режисерів, художників, акторів і так далі. Попри реконструкцію великої сцени, театр продовжуватиме свою роботу на малій, де щосуботи гратимуть вистави.